Всім привіт! Мене звати Олег Грива. Сьогодні я хочу поговорити про 13-й принцип шосте відчуття. За допомогою шостого відчуття ви зможете передбачати очікування вас небезпеки і вчасно їх запобігти можливості і не впускати їх. Як стимулювати шосте відчуття? Підпишіться на мій канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок. Шосте відчуття дозволяє вищому розуму вступити у контакт з людиною без всіляких зусиль і вимог зі сторони останнього. Цей принцип апогей нашої філософії. Освоїти, зрозуміти і застосувати її можна, тільки оволодівши попередньо 12 іншими принципами. Шосте відчуття – це та частина підсвідомості, яку ми називаємо творчим уявленням. Її можна вважати приймачем, через які ідеї, плани і думки надходять в розум. Подібні ситуації можна назвати осяянням або натхненням. Шосте відчуття не піддається опису. Його неможливо донести людині, не володівши іншими принципами цієї філософії. Тому що він не має і знань, і досвіду, які можна порівняти з шостим відчуттям. Розуміння шостого відчуття приходить тільки в результаті медитації і внутрішнього розвитку розуму. Шосте відчуття – це спосіб контакту між земним людським розумом і розумом вищим. Тому в ньому поєднуються елементи ментальні і духовні. Вважається, що це та сама точка, у якій розум людини вступає у контакт з всесвітнім розумом. Шосте відчуття може попереджати вас про небезпеку, щоб ви змогли її уникнути, і при можливості, щоб ви змогли їх використати. Шосте відчуття завжди прийде до вас на допомогу. Це ваш ангел-охоронець, який назавжди відкриє вам ворота у храм мудрості. Природа ніколи не порушує особисті закони. Деякі із тих законів настільки глибокі і незбагненні, що їх можна прийняти як за чудо. Наскільки мені відомо, кожний атом матерії і кожен квант енергії пронизує якась сила, першопричина, вищий розум. Саме цей вищий розум перетворює жолоді у могутні дуби, змушує воду текти вниз з пагорба, підкорюючись закону гравітації, міняє ніч з днем, а зиму – літом. У природі все взаємопов'язано і займає особисті місця. Через принципи цієї філософії вищий розум може перейти на допомогу людині і перевтілити його бажання у конкретну матеріальну форму. Я знаю це, тому що сам експериментував і пробував на собі. Крок за кроком ми з вами підійшли до цього останнього принципу. Якщо ви оволоділи тими принципами, про які говорилося раніше, тоді вже без скептицизму сприймати вражаючі істини цього принципу. Якщо ви не оволоділи іншими принципами, тоді вам потрібно зробити це раніше, чим ви можете свідомо оцінити реальність або фантастичність тверджень. Шосте відчуття представляє велику зацікавленість для людства, ціль якого – накопичення великого багатства. Чудово розумів і використовував шосте відчуття Генрі Форд. Він керував гігантською промисловою і фінансовою імперією. Йому потрібно було розуміти і використати цей принцип. Томас Едісон розумів і використовував шосте відчуття заради винаходів, особливо пов'язаних з патентами. Шосте відчуття допомагало йому робити те, що не знав і не робив ніхто до нього. Саме так він виготовив фонограф і кінопроектор. Майже всі великі лідери – Наполеон, Жанна д'Арк, Христос, Будда, Конфуцій і Мухаммед – розуміли і використовували шосте відчуття майже постійно. Своєю величчю вони у значній формі були пов'язані розумінням цього принципу. Шосте відчуття – це не те, що можна включити та виключити по особистому бажанню. Здібність до використання цієї великої сили приходить поступово, через застосування інших принципів. Люди рідко розуміють і застосовують шосте відчуття до 40 років. Частіше всього це знання приходить до них вже після 50. І це говорить нам про те, що духовні сили, до яких відноситься і шосте відчуття, дозріває і може бути використані тільки після довгих років роздумів, самоаналізу і медитації.
Що, на вашу думку, таке шосте відчуття? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Відправна точка всіх досягнень і бажань. Завершення – це знання, яке веде до розуміння себе, розуміння інших, розуміння законів природи, пізнанню і розуміння щастя. Таке розуміння у повній мірі приходить тільки через знайомство з принципом шостого відчуття і його використання. Тому я просто зобов'язаний включити цей принцип у свою філософію ради блага тих, хто хоче отримати щось більше, ніж просто гроші. Ознайомившись із цим принципом, ви повинні помітити, що ви у процесі піднялись на більш високий рівень ментальної стимуляції. І це чудово. Незабаром у вашому розпорядженні буде сила, яка допоможе вам перебороти всі розчарування, перемогти страх і повільність, отримати повну владу над своїм уявленням. І тоді до вас доторкнеться те невідоме щось, яке є рухомою енергією кожного воістину великого мислителя, лідера, художника, музиканта, письменника, державного діяча. І тоді ви зможете перетворити свої бажання у їх фізичний або фінансовий еквівалент. Причому з тою ж легкістю, з якою ви сьогодні відступаєте і опускаєте руки при першій ж ознаці труднощів. Підведемо підсумки по принципу шосте відчуття. Наслідуйте велич. Це допоможе вам вийти на шлях рішучості, наполегливості і чесних помислів. Займіться самоуявленням. Це єдиний принцип розвитку і зміцнення характеру. Поступово розвивайте своє шосте відчуття. Здібність до використання цієї великої сили приходить поступово, через застосування інших принципів. У наступному відео ми поговоримо про страхи, які нам заважають досягти багатства, успіху, щастя. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось дане відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А з вами був Олег Грива. До наступних відео.